З міжнародного аеропорту Бориспіль сьогодні злетів літак української авіакомпанії Skyline Express. Про це йдеться на сторінці литовища у Фейсбуці. Зазначається, що Boeing 777-300 був перегнаний на запит експлуатанта до аеропорту у Західній Європі. У Борисполі уточнили, що це вже четвертий літак від початку закриття повітряного простору України з 24 лютого 2022 року, який перегнали до західноєвропейських литовищ. Ця ініціатива, цитата, відкриває шлях до відновлення регулярних рейсів, що й не дасть змогу відповідна оцінка ризиків, наголосили в аеропорту.